Мій дідусь? Російський дідусь. Давай вже трошки ну, твій вар. Саша, у тебе, давайте, будемо зверті. Заяви для всіх. Ти русський? Ні, ні. Ти білорус? Ні. Поліш? Ні. Хто ти, блядь? Я українець, хлопці, я українець. Я, як там, україно-народжений. Та... Так, добре, ну, добре. Дідусь російський. Угу. Дуже мав такий характер цікавий, темперамент мав. Працював на будові. Прораб був. Якийсь, ніби з якоїсь стану. Знаєте, країна, яка закінчується на стан. Точно не можна сказати. Узбекистан, Казахстан, Туркменістан, не можу задати. Оркостан. Ну, типу та, з якоїсь стану. Угу. Працював на будові, прораб, всі його не любили. Того прораб, він всім давав пінділей, пінділей. Всім давав. Угу. А мій дідусь, він був приколіст. Він був приколіст, і він такий був, він за справедливість був. Він типу, хотів якось йому помститися. І що придумав мій дідусь? Мій дідусь, цей от... Заліз на дерево. Дуже любив качай, блядь. Мій дідусь, цей, що важливо, цей прораб завжди ходив в тюбетейці. Тюбетейка — це така шапочка, отака от шапочка. Що придумав мій дідусь? Мій дідусь взяв, знайшов гімно. Не знаю, своє чи чуже гімно. А тебе дідусь любив шукати гімно. Мій дідусь... В Росії легко знайти гімно. Там, куди не глянь, гімно. Знайшов гімно. Я точно не можу згадати, чиє це гімно. Взяв гімно і взяв цю тюбетєєчку і намазав по краям, тоненьким словом, по краям тюбетєєчки гімно. Отак от, по краї, по тоненьким. Повністю, так? Так от, повністю, по периметру. І, коротше, ну, і воно засохло, і навіть не видно. І, коротше, в один спекотній літній день, коли цей прораб здавав всім тягла, він вийшов знову ж таки давати всім тягла, він в тюбетєці цій стоїть, і він, ну, він пітніє, само собою, і в нього починає текти коричневий піт. Коричневий піт запахом. І тупо всі, вся будова, всі працівники сміються. На будові, всі з нього сміються, всі угорають. Ну, а мій дідусь, він, типа, він легенда. Диви, які мене вуха, блядь. Так. От, він ніби опустив цього прораба, і після того той став гімнаст. Так. Ось така історія. Ну дивися, ти дуже переконаний, ніби є два варіанти. Або ти дуже класно цю історію навчився розказувати і вигадав її, або це правда, бо ну, правду легше розказувати. Тому я уточнююче питання. Давай, ну, я кажу також, що моя особиста думка, що історія, в якій є слово тюбетейка не може бути вигадана. Це правда. Це так, це правда. Хлопці, це правда. Це правда. Так. Мій дідусь приколіст. Так, пий собі за діда. Є ж так, мій помер. Він ж русський. Так? Так. Саш, ну я сподіваюсь. Не хочеться, що тебе страйно. Хочеться, тебе діду дійсно хороші. Ні, не обіжайся, Саш. Ні, то я... Це окей. Ти не обіжайся, бо то якби було то по татовій лінії. Давай, да, давай. Да. Добре. Добре, я програв і відгадав історію. Пий собі на здоров'я.